Пряма загроза ядерною війною від Росії, але не Києву, а Заходу. Більше розкажу вже зараз. Це «Фабрика новин», я Анастасія Федор. Бункерний дід знову взявся за старе і почав погрожувати ядерними боєголовками. За даними «Нью-Йорк-Пост», Путін готує до бойового застосування потужну ядерну ракету, яка здатна вразити як США, так і Велику Британію. На кадрах, яке публікує видання, показано встановлення великої російської ракети «Ярс» у шахту військового комплексу «Козельськ» у Калуцькій області, що на південному заході від Москви. Міжконтинентальна балістична ракета має радіус дії понад 12 тисяч кілометрів. Ракетний комплекс «Ярс» має потужність у 12 разів більшу, ніж американська бомба, яка зруйнувала Хіросіму, пише російська газета «Комсомольська правда». «Ярс» є модифікацією ракетного комплексу «Тополь-М», який вперше був запущений у 2009 році. У жовтні на тлі війни з Україною Путін проконтролював запуск подібної ракети, щоб перевірити відповідь Росії на можливу ядерну атаку. Тоді командувач ракетними силами полковник Олексій Соколов сказав, що останнє навчання мало надіслати сигнал Заходу, оскільки США та Європа знаходяться в зоні дії ракети. А от днями кремлівський диктатор заявив, що Росія може застосувати ядерну зброю нібито під приводом захисту національних інтересів. Я зацитую. По поводу ядерної війни такая угроза нарастает. Чего греха таить? Россия не применит ядерное оружие первой, но если не применит первой, то значит и второй не применит. Кінець цитати. Крім того, Путін звинуватив США у тому, що вони перші можуть розпочати ядерний конфлікт. Хоча низка західних видань, зокрема Bloomberg, писали, що єдиний, хто може першим використати ядерну зброю – саме президент Росії. Такі новини на цьому. Я нагадаю, ви на «Фабриці новин». Ставте лайк, підписку, обов'язково коментар під цим відео. Також чекаємо від вас.